протерла нутро файки коньяком, набила її запашним куревом, неспішно розпалила, затягнулася і з задоволенням випустила дим. За її рухами хотілося спостерігати, не відводячи погляду. Над столиками розлігся благородний аромат. Мені вже так багато не вдалося в моєму житті, Галко. І знову щось не те виходить. Бійся Бога, що тобі не вдалося? Роботу маєш, любиш її, гроші заробляєш пристойні, маєш цікаві плани. Я про інше. Про людей, які поруч? Теж не гніви Бога. А свого чоловіка можна усе життя шукати. Помилятися, шукати, помилятися знову, але однаково шукати. У тому той річ, що це він. Я вже знайшла його. Тільки щось подумаю, він каже. Або він щось почне говорити, я закінчую. Чи навпаки, несподіване щось бовкне або неочікуване втне, і я ще більше переконуюся, це той, кого чекала. Мені подобається, як він пахне, як їсть. Люблю слухати, як він ходить по квартирі, як плюскається в ванні. Ми сміємося разом, регочемо, як підлітки, розумієш? Я хочу бути з ним, я йому теж потрібна. Мені навіть говорити про це не треба. Я й без слів усе бачу, розумієш? Але тепер чомусь так холодно, так байдуже поставив мене на місце. Не надто пхайся, мовляв, у чуже життя. Це з твоєї точки зору, а з чоловічої дзвінниці наша суперечка виглядає, мабуть, так. Галя піднесла до губ широкий опицькуватий келих, зробила маленький ковток. Луїза гріла свій коньяк в долонях, не поспішала пити. «Ставлю себе, подумки, на місце чоловіка», – вела Галя. «І розумію, що він не збирається приховувати від тебе цю інформацію. Просто ваші стосунки ще не дозріли до такої розмови. Або моменту відповідного не трапилося. А ти тут починаєш гнати коней, розпитуєш, слідство ведеш зі стурбовано-трагічним виразом обличчя. Кому це сподобається? Чому зі стурбовано-трагічним? А що, з безтурботно-веселим? Та ще й після підступного з його точки зору вторгнення у його особисті фотофайли. Чоловіки такі речі сприймають як відверте зазіхання на їх свободу, як намагання жінки встановити над ним контроль. А ти хіба цього прагнула? Тобі ж потрібна відвертість і щирість у стосунках. Тому у таких розмовах важливі жіночі інтонації, найдрібніші нюанси, здатність відчувати момент, а також інтуїція. Чи варто продовжувати розмову зараз, чи відкласти її безобразно потім? От побачиш, він сам все розповість, прийде час. Не підганяй його, не став у позу ображеної квочки. Ображеної квочки? Ну, відвернутися від нього і робити вигляд, що ти страшенно переймаєшся іншими речами. Порпаєшся в пилюці, трясеш гребенем, шукаєш хробаків. Ну, добре, а раптом він її і далі любить. Звичайно, що любить. Якась частка чоловічої душі завжди кохатиме жінку з минулого. Кожне попереднє кохання не минає безслідно. А ти сподівалася зустріти чоловіка без минулого? Навіть уперше закохуючись по-справжньому, ми вже маємо за собою досвід, бодай, дитсадівських кохань. Замість безпричинних страждань направила б зусилля на те, аби стати його великим коханням. Саме так. Хоча і трохи пафосно. І взагалі, Луїзо, де твоя природна легкість? Звідки викотилася ця важка артилерія на любовному фронті? Сама не знаю. Чому на нього так серйозно реагую? Занадто серйозно. Будь-яка дрібниця має шалене значення. Дивись, не зіпсуй усе. Чоловіки надмірної серйозності в цих справах не люблять. Наша зброя – здорова доза пофігізму. Незграбна, зосереджена на процесі, наздогнати і не зашпортатись.
зняти її на відео цю хвилину і показати згодом ці кадри, не повірить, що це вона. Жінка, що наздоганяє громадський транспорт або, спізнюючись на роботу, стрімко долає останні метри до входу в офіс, подібна на корову, що спішить до води. Підбігла під тюбцем, перейшла на рвучку ходу, знов зірвалась на біг. Голова трохи нахилена на бік, дріботить по асфальту ратицями під борами, з таким зосередженим виразом обличчя, аж шкода її стає. Шкода, бо вона порушує закон краси. І за це неодмінно дістане догану. Її побачать. І запам'ятають недостойну картину. І, можливо, побачить не випадковий спостерігач, а потенційний обранець. Але так і не зрозуміє, що це вона. А вона у поквапі не зверне уваги на нього. А згодом матиме сірий настрій і не розумітиме від чого. Що таке? Чому? А не бігай у ранкові панічні хвилини за маршруткою. Не дозволяй собі карикатурно метушитися. І побачиш, нічого жахливого не станеться. Начальник прийде ще пізніше. Твоєї непунктуальності ніхто не помітить. А якщо станеться те, чого ти так боялася, якщо вибухне скандал і на стіл шефа ляже заява на звільнення, і він її підпише, то згодом з'ясується, що це було доленосне спізнення, щасливий збіг обставин, початок нового життя. Такою буде тобі, жінко, відзнака, від світової гармонії за вірність красі. Тож не бійся, пропусти маршрутку. Не переслідуй її так панічно і приречено. Твоя маршрутка наступна. Галя з Лизою мовчки спостерігали за життям вулиці. Паузи у розмові виникали самі собою. Ніхто не спішив заповнювати їх словами. Було комфортно мовчати удвох, смакуючи кавою з коньяком. Вони не обмінялися своїми думками, так і не дізнавшись, що подумали майже одне й те ж, дивлячись на жінку, що бігла до маршрутки. «Ти завжди така упевнена, іронічна. Що тобі ті Ольга і Марія?» – повернулася Галя до розмови. «У тебе своє життя і свої стосунки з цим чоловіком. Якщо на одній чаші терезів твоє бажання бути з ним, а на другій образи на нього, то визначся, що переважує, що для тебе важливіше. Хочеш попри все бути з ним? Дай собі чесну відповідь. Хочеш? Якщо так, закривай на деякі речі очі. Не звертай на них надмірної уваги. Пробачай. Іди на компроміси. Відкладай з'ясування деяких речей на потім. Бо у багатьох випадках все стає на свої місця саме собою, без тиску і зусиль. Довіряй чоловікові. Тут краще передати, аніж не додати. Таке просте, перевірене правило. Краще пере, ніж недо. Хоча, може, я й не маю рації. Це мій досвід. Він полягає у простих речах, як у відомій сентенції «Танцюй, ніби тебе ніхто не бачить. Співай, ніби тебе ніхто не чує. Кохай, ніби тобі не завдавали болю». Хтось з мудрих сказав, а так ніби я. Того суботнього дня вони гуляли і гуляли містом. Зайшли ще в одну кав'ярню. «Водимо козу», – уточнила Луїза. Настрій в неї відчутно поліпшився. За кавою Галя згадала про блузку, яку не купила кілька днів тому в пасажі. А удома зрозуміла, що саме вона їй украй потрібна. Повела Луїзу в пасаж. Ішли на блузку подивитися, а купили кульчики. Вони самі покликали до себе з відкритого стенду з розвішаною на гачках біжутерією. Особливо ефектно виглядали ті, що були схожі на вітражі. «Клас!» – вимовила Луїза і одягнула кругляки. «Супер!» – зробила висновок Галя. «Підійши з-от дзеркала». Галя, підібравши волосся угору, хитнула головою,
Ромбики блиснули тьмяним світлом. «Беру», – вирішила вона. «Подобаються тобі твої. Дуже». Луїза теж роздивляла себе у дзеркалі. «Таких дешевих у мене давно вже не було. 50 гривень, а подобаються як за мільйон». «Я тобі їх дарую», – сказала Галя. «А ти подаруєш мені мої, згода?» Продавець на касі деякий час зосереджено дивились на них, не відразу зрозумівши простої комбінації, що тут складного. Дві жінки прийшли розплачуватися за покупки вже в обновах і, показуючи одна на одну, повідомили: «Я плачу за ці, а моя подруга за ці». Після покупки настрій остаточно змінився на краще. Вони заходили в перші ліпші брами, ніби грали у гру на уважність. Помітили, яке слухове віконце у піддащі. «А ти зауважила ковані пуп'янки квітів на балконній решітці?» У захваті завмерли перед майже зруйнованим вітражем у верхній частині старих дубових дверей на брамі. Присіли навпочіпки, аби прочитати напис на кахлях під ногами з напівстертими польськими словами іменем майстра-виробника. Підозріло глипнула в їхній бік жінка, що виносила сміття, а вони, не звертаючи уваги, стояли, задерши голови, як здивовані діти. Просто над брамою, на будинку, абсолютно гармонійно співіснували теперішня назва вулиці на таблиці і стара у вигляді ліпнини ще з позаминулого століття. Старий номер будинку в ажурній вінєтці не збігався з його теперішнім металевим номером на стіні поруч. На вулиці Пекарській Луїза сказала: «Он у дворі, бачиш, вікна моєї давньої знайомої. Зайдемо?» «Незручно», – засумнівалася Галя. «Пішли. Вона дуже класна, вона зрадіє. Телефонувала мені нещодавно, сказала, що з чоловіком розлучилася, запрошувала у гості в будь-який час». Зайшли у двір. Галя очам не повірила. Тут панувала атмосфера 60-х років. Ніби вони не у ворота зайшли, а переступивши часову межу, повернулися в дитинство. У куті двору навстіж розчахнуті двері. Вхід у кухню наполовину закриває тюльова фіранка від мух. Видно кутик кухонного столу, протерту цирату з діркою на кутовому згині, масивний, помальований синьою фарбою табурет, неповну трилітрову банку з кислим молоком. У таку кухню водив їх обох у дитинстві дворовий товариш Віталька, казавши мамі: «Хочемо хліба зі смальцем». Тітка Слава мастила запашним смальцем свіжий хліб, посипала грубою сірою сіллю. Дітлахи, терпляче дочекавшись своєї черги, накидались на цю смакоту. Жодне слово не порушувало гармонію дружнього жадібного поглинання одного з найбільших смаколиків дитинства. Від цього спогаду рот наповнився слиною, захотілося того смальцю з тим хлібом і тою сіллю. Маленький палісадник, огороджений низеньким по коліно дерев'яним парканчиком, теж був родом з тих далеких років. Сплило у пам'яті слово «аркомка», а може «аркомка» з великої. Так чомусь називали простір з деревами, кущами та високою травою за будинком. Діти в'язали жмутики трави петлями-лапалками, щоб у них потрапила нога переслідувача у грі «Козаки-розбійники». А може аркомка у світі дорослих? Як це могло зберегтися в центрі міста? Диво. Піднялися рипучими сходами з темного дерева, тримаючись за витерті до блиску перила. Натиснули на гудзик дзвінка. Тиша. «Немає вдома», – з полегшенням констатувала Галя.
Хоча й була готова завалити непроханим гостей до незнайомої людини з одним єдиним виправданням, що ця людина є знайомою твоєї подруги. Таке траплялося колись дуже давно. Відчувала себе нині школяркою, коли можна було безцільно тинятися містом годинами, вихоплюючи по дорозі з калейдоскопу вражень всілякі важливі дрібниці, заходити до друзів і мало знайомих знайомих друзів. Троє чоловіків на вулиці повернули за ними голови, провели їх поглядами. Один з них щось сказав, вона не розібрала, що саме, але вираз обличчя в нього був хороший. І слова, мабуть, теж. «Луїско, на тебе один так подивився? Ти що, навіть не зауважила?» «Ні, ти таки вляпалася серйозно. Нормальна жінка, навіть закохавшись, помічає чоловіків навколо». Заледве повернула ключ у замку, як усі четверо, чоловік, сини, пес Рудий, вийшли на зустріч. «Де ти була? Що з мобілкою?» Поки відповідала, запитувала, чи їли, знімала чобітки, Віктор підозріло вдивлявся в обличчя дружини. Навіть принюхувався. Занадто усміхнена, відверто щаслива. Що таке? Не їли, чекали її. Навіть Рудий ображено стояв над повною мискою. «Ви їсти не хочете чи гріти ліньки?» Поцікавилася в голодних чоловіків. «Рудік, ти вже геть оборзів!» Нагримала на пса. «Давай їж!» Рудий, опустивши морду, дивився на зварені курячі шийки з кашею, чекаючи звичного ритуалу. І вона відступила. Витягнула одну шийку, подала псові. Він обережно взяв її зубами з долоні і, проковтнувши, почав жадібно їсти з миски. У чому полягав сенс ритуалу? І звідки він узявся, уже ніхто не пам'ятав. Але Рудий вимагав своєї порції жіночої уваги. І їв саме так. Галя мала подати перший кусень з руки. Задзвонив телефон. «Галко, я щойно говорила з конем», – повідомила Луїза. «Може, настрій у мене такий, не знаю, але так мені було легко з ним зараз. Розказала, як ми з тобою гуляли. Такий класний день». Галя підсмажила вранішні вареники, розклала по тарілках, посиділа з хлопцями за компанію, поки вони їли, а потім набрала ванну води, збивши тугим струменем на її поверхні міцну піну із запахом хвої. Мала надійний спосіб боротьби з вечірнім апетитом. Почистити зуби години за 2-3 до сну, і після цієї процедури їсти вже не хотілося. Взяла з собою ванну книжку і в останній момент тарілку з яблуком та мандаринкою. Занурюючись в ароматне тепло, із задоволенням подумала, хлопці полягають, сяду писати. Один епізод вже остаточно вималювався в уяві, другий напирав, ще не чіткий. Швидше б за комп'ютер, тепер вже із спокійною душею. У голові крутилися уривки вражень дня. Раділа за Луїзу. Чужі проблеми, не те, щоб чужі, а просто не свої, яка Луїза її чужа, легко вирішується. Чому ж, розмірковувала сама себе, розрадити не можу? Чому не можу примиритися з дурними анекдотами, які Віктор розповідає по кілька разів в одних і тих самих компаніях? Через відсутність делікатності, як бовкне, як корова боталом. Для чого? Ти ж людину образив, невже не відчув? Не вигадуй, вічно з мухи слона робиш. Оптиміст не миє посуду ввечері, бо сподівається, що вранці матиме на це бажання. Добре, як хочеш, мий зранку. Або сказати, відриваючи його від телевізора, я посуд мию, ти картоплю чистиш. Він скаже, ні, краще я посуд, от і добре. Одна проблема мінус. Що там ще? Анекдоти? Ну, тут складніше. Чому чоловіки запам'ятовують одні анекдоти, а жінки інші?
почуття гумору від статі не залежить. Чому тоді навіть найрозумніші та найвибагливіші чоловіки регочуть від грубих фельдфебельських жартів? І чому те, що для нас важливо, їм зазвичай видається дрібницями і навпаки? Ну як автотренінг? Допомагає? Щось не дуже. Як казала знайома психологиня, одна з авторів журналу, у психології на собі не показують. А то, може, полюбити мити посуд? Це ж такі життєві дрібниці. Дарма, що кожен день муляє. Чоловік може не любити цього і тому не робити, а жінка і не любить, а робить. Так, я спокійна. У мене теплі ноги. Я люблю мити посуд. Люблю мити посуд. Мені подобається, коли під моїми руками гора масних тарілок і горняток з кавовими фусами. Фуса-осад. Перетворюється на стоси сяючого чистотою начиння. Начиння – кухонний посуд. Коли пательня з залишками підгорілої цибулі стає блискучою. Коли пахне доброю рідиною для миття посуду. І запахом лимону або полуниці. Від цих випарів може врешті-решт знудити. Або можна дістати стійку довічну відразу і до лимонів, і до полуниці. А які змучені, червоні, набухлі робляться руки від гарячої води з цими жахливими бальзамами, що одночасно, згідно з етикеткою, мають і жир розчиняти, і за руками доглядати. Ненавиджу мити посуд. Одна втіха. Найкращі ідеї спадають на думку саме за цим невдячним і монотонним заняттям. «Галко!» – знову зателефонувала Луїза. «Дай мені яблуко на кілька тижнів». «Яке яблуко?» – не зрозуміла Галя, і тієї ж миті уторопила яке. «Чого це ти?» «Ти книгу почала писати. Чому зараз?» «Це ж не випадково. І ще подумай, чи журнал тобі був потрібний насправді?» Чи можливість писати книгу? Що за маячня? Дай яблуко, Галко. Допоможи подрузі. Луїза не жартувала. Забирай, мантелепо, поступилася Галя. З того моменту, як вона поставила яблуко на поличку у своєму кабінеті, більше про нього і не згадувала. А коли вона написала першу сторінку роману? Мабуть, через тиждень, після того, як Луїза приїздила до неї на роботу, і залишила в кабінеті яблуко. До чого тут одне до другого? Ні до чого. Галко, знову Луїза, що? Таке відчуття, що треба його взяти на деякий час, навіть упевненість, а не відчуття. Невже я тобі маю щось пояснювати? Забирай, кажу. А що ти про книжку сказала? Що ти думаєш про це? Я думаю, що у тебе стався прорив. Так, як ніби як зрів нарив, нило і опа, прорвало. Не зупиниш. Ну, тобто, якесь недолуге порівняння. Але ж тобі справді легше стало. Ти ж цього хотіла, підсвідомо. Подумай, хіба ні? Ти письменниця, Галко. Ну, чого могикиш? Такі дрібниці помічаєш, як ніхто з нас. Так розповідаєш про події, свідком яких я теж була, що дивуєшся. Чому я не помічала тих нюансів? Чому не запам'ятала ті репліки? Не звертала увагу на деталі? Щось відбувається? Казино. Завчасно, раділа Луїза. Кінь більше не телефонував і на роботу не виходив. Яблуко стояло на антикварній консолі біля вікна. Луїза перевезла його з Галиного офісу у свою однокімнатну мансарду та, обережно звільнивши від паперових пелюшок, роз'єднала половинки яблука. Нутро дерева відгонило гіркуватим пилом, вощиною і живим яблуком. Аромат бентежив більше за чудернацьку форму. Хай там хто автор –
Пінзель, його учень, чи нікому невідомий провінційний майстер-різьбяр, він створив річ із великими можливостями. Чому ж кінь мовчить? В неділю не давався чути, в понеділок не вийшов на роботу, зателефонував шефові і узяв 2 відгули. Шеф беззлобно пожалівся. Взяв, хоча мав би, вражий сину, попросити, щоб дали. Але кінь ніколи нічого не просив. «Можна?» було відсутнє в його лексиконі. Замість «можна я візьму 2 відгули», він швидше за все сказав шефові «беру 2 відгули, якщо ви не проти». Вона вкотре набрала його номер «Ваш абонент поза зоною досяжності». Увесь понеділок і вівторок поза зоною. У середу перед летючкою почула у коридорі його голос, і серце заколотало. Він. Спокійно, тихо, тихо, тихо. «Привіт, кінь!» «Привіт, Анічко! У тебе сьогодні якесь свято? Виглядаєш супер!» «Іване Івановичу, я ж просила вчора залишити мені ключі від архіву». «Дівочу пам'ять маєте, чесне слово». «Ні, дякую, краще зараз дайте, бо забудете». «Ну, а ти що скажеш? Чому бліда?» «Нормально. А ти справді блідий, аж зелений. Де пропадав?» «Через шлейф грейпфрутового орбіту та антиполіцаю від нього відгонило перегаром. Очі з червоними жилками ніби й усміхнені, а сумні й сумні. Несе, як завжди, веселу словесну заметіль. «Що з тобою, любий?» Іван Іванович взяв слово і завів стару платівку, розпаляючись з кожним реченням. «Чому така несправедливість? Одним вечірній, прайм-тайм, а іншим полудень, коли біля телевізора тільки пенсіонери і домогосподарки? У незручний час хоч шедевр покажи, однаково ніхто його не помітить. А коли всі з роботи поприходили і телевізори повмикали, якісь потворні дурощі йдуть». Іван Іванович зробив наголос на слові «потворні», натякнув на назву програми, яку вела Луїза, і, як у гучномовець, закінчив, і глядачі думають, що це краще, на що здатні телевізійники. А поза тим, саме програма «Депутатські роздуми» заслуговує на більшу увагу. Її автори знають ціну собі та тому, що вони роблять. «Цього, власне, недостатньо», – доброзичливо зупинив його кінь. «Мало знати собі ціну. Треба ще й попитом користуватися». Після бурхливої наради попрямував за Луїзою до кабінету, який вона ділила з Анічкою. Повернув ключ у замку, упіймав Луїзу за руку, згріб мовчки притиснув до себе. Хтось посмикав зачинені двері. «Люблю тебе, Лу, тому кажу, тримайся від мене подалі. Пам'ятаєш, ти казала мені про свою фантазію? Мовчазний секс з незнайомцем, щоб жодних розмов, жодного розкриття душ і нуль проблем». Покурили, розійшлися. Знання імен не обов'язкове. «Боже, що ти запам'ятав? Я ж несерйозно це казала». «Ну, не смикайся. Я правильно тебе зрозумів, нічого не пояснюй. У неділю хотів тобі запропонувати, давай я буду твоїм незнайомцем, щоб нас єднало все і нічого. А сьогодні подумав. З кимось іншим. Так, тільки не з тобою. Ти заслуговуєш, не знаю, як сказати, повної віддачі. Всього заслуговуєш. А я що можу тобі дати? Свої проблеми? Не хочу навіть зустрічей двох незнайомців». Хтось знову посмикав двері. Обережно постукав. «Дайте поговорити», – гаркнув кінь. І стишив голос до шепоту. «Взагалі, нічого не хотів тобі говорити, нічого не хотів пояснювати. Розійшлися через дурничку, все. І жодних мелодрам. Але не можу, така ти мені рідна. Добра тобі бажаю. Саме тому ставимо крапку. Все. А мене ти запитати не хочеш?» «Не хочу, Лу. Ще слово, і я взагалі пошкодую, що почав цю розмову». Відсторонив її, вийшов з кабінету, мало не прибивши дверима перелякану Анічку. Наступного дня нічого не прояснилося. Через 3 дні ввечері Луїза під'їхала до його будинку, піднялася на його поверх і побачила жінку, яка зачиняла ключем його двері. Вони зустрілися поглядами, удати, що помилилася поверхом, уже не мало змісту. Жінка була доволі огрядна,
висока, русява і дуже приваблива. Кілька секунд дивилися одна на одну, одночасно зрозумівши, що обидві мають відношення до господаря цього помешкання. «Ви до Ігоря?» – запитала незнайомка. Луїза кивнула. Жінка відчинила двері. «Зайдіть. Ви Луїза? А я Зося, сестра Ігоря». Через 15 хвилин вони пили міцну каву, незважаючи на пізню годину. «Переверніть горнятку на блюдечку від себе», – попросила Зося. З нею було дуже комфортно. Вона не спішила заповнювати паузи незначущими словами. Її голос був не гучний, не тихий, а саме такий, який приємно слухати. Зося уважно роздивилась малюнок, який утворили Фуса на стінках філіжанки, і розповіла Луїзі про таємницю брата. «Він, – сказала, – гравець у казино. Не просто гравець, а азартний до нестями. Залежний від цієї пристрасті, хворий, як алкоголік. Програв рік тому батьківський спадок, всі гроші, навіть ті, які Зося дала йому на збереження. Дивом зумів зупинитися, не наробивши боргів. Протягом року щомісяця віддавав сестрі борг, майже нічого не залишаючи собі на життя. І ось коли вона була впевнена, що вороття до старого не буде, зірвався. Немов у запій зайшов. По дві доби не виходить з казино. Зося заплакала. «Де він зараз?» – запитала Луїза. «Там. Я двічі приходила туди. Хотіла його забрати. Він не йде. А ті горили на вході, влаштували мені допит. Куди? Чого?» Я сказала: «Як не пустите мене, такий скандал тут влаштую, що пошкодуєте». Пустили. Знайшла його кличу. «Пішли, Ігоре, що ти тут робиш? Схаменися. Ти йди, заспокоює. Я через півгодини вийду». А сам до ранку там сидів. Прийшов до нас, сіре обличчя, синці під очима, аж хитається. «Зосько, – каже, – я у вас залишуся. Не можу, – каже, – сам, бо знов піду туди. За столом з нами посидів, дві ложки супу з'їв, апетиту зовсім немає, тільки курить, сигарету за сигаретою. Постелила йому у вітальні, чую, встає вночі, курить, на кухні у вікно, не спить. Вранці глянула на нього, а воно, бідне, спить і смикається раз у раз всім тілом, як діти, коли їм сниться, що вони падають. «Луїзо, я вам такі речі розповідаю. Він нікому не каже про казино, ніхто не знає. Збоку виглядає, ніби він п'є. А насправді усе набагато гірше. Якби він дізнався, що я вам це розповіла, не знаю, що було б. Але мені так за нього душа болить, так хочу, щоб у нього все було гаразд». Луїза слухала цей словесний потік і відчувала, як на зміну гіркій розгубленості приходить в її душу спокійна впевненість. «Що на дні горнятка було?» – запитала вона Зосю. Та замовчала, витерла мокрі щоки паперовою серветкою. «Що кавові Фуса розповіли про мене і про нього?» – повторила Луїза. «А, зрозуміла. Там вималювалося щось таке кругле з двох частин. Ви з ним, мабуть, половинки одного цілого».Тримісячну зарплатню. Одягнула бабусині кульчики з опалами, пирснула перед собою парфумами, ступила в цю хмарку, відповіла у слухавку «Дякую» і вийшла на вулицю, де чекало авто із шашечками. Таксі лишень почало гальмувати біля входу в ресторан, як швейцар уже заповзятливо розчахнув двері назустріч. Сама привітність і готовність догодити. Відповіла йому стриманою посмішкою, пішла сходами нагору. За стійки до неї ступила дівчина в уніформі. «Де тут казино?» – запитала Луїза, трохи розтягуючи слова. Тембр голосу був досконалим, оксамитовим і хриплуватим одночасно, з ледь помітною ноткою вередливої зверхності. «Ось там», – заметушилася дівчина,
Але треба роздягнутися. Луїза скинула жакет на руки гардеробнику і, йдучи до світлового табло казино, автоматично порахувала працівників. Два на стійці, гардеробник, хтось майже нерухомий в коридорі, троє на вході до зали. Дебела молодиця з пластмасовою посмішкою, теж в уніформі, закрила з собою вхід, немов шафа. «Добрий вечір. Маєте паспорт?» «Паспорт?» Луїза розгубилась на долю секунди. «Забула?» «Наступного разу не забувайте». Молодиця упевнено тримала на обличчі завчений оскал. «Відкрийте, будь ласка, сумочку». Луїза ліниво натиснула на гудзик редикюля. Він сухо клацнув і, як годиться клатчу, продемонстрував поглядом сторонніх шовкові нутрощі з віялом різнокольорових купюр. Це справило належне враження на охоронців. «Приємного відпочинку», – побажала молодиця, пропускаючи Луїзу. У великій залі переважали червоний, густозелений та колір тьмяного золота, а освітлення виявилося стишеним до мінімуму. Лише над столами, за якими сіріли обличчя гравців, світла було більше. Воно робило обличчя пласкими, риси грубими, зморшки помітними. Пахло сіркою. Таким було перше секундне враження. Його перебила друга хвиля. Сигаретний, хамський дим і невідворотність. Що має статися те, що станеться. Вийдеш тоді, коли буде дозволено. «Побачимо!» – з веселою злістю подумала Луїза та впевнено без поспіху пішла у глиб, вихоплюючи поглядом деталі. Півтора десятка чоловіків скупчилися навколо видовженого столу. Задні спостерігачі через спини передніх щось збуджено передавали на зелене сукно. Вона пройшла повз столи різних форм, більших, менших, зі стовпчиками фішок на гральному полі та картами, викладеними немов для пасьянсу. Жодного вільного місця за стільцями. У повітрі стояв відразливий до запаморочення запах сигарет і джмелиний гул голосів. Тільки чоловіки, жодної жінки, окрім круп'є. Коня серед цих людей не було. Луїза пройшла майже усю залу і нарешті побачила коня. Він не зводив очей з рук дівчини круп'є. Та зробила кілька управних рухів, розклала карти, щось сказала. Та Луїза не почула, що саме. Біля коня виявився вільний стілець, єдиний вільний на увесь заклад, вона сіла. Він навіть не ворухнувся. І добре, що кінь на неї нуль уваги. Їй необхідно кілька секунд, аби опанувати себе, угамувати серцебиття. Його ліва рука, рідна до найдрібнішої рисочки, лежала поруч. А він навіть краєм ока її не бачив, не відчував її парфумів. Весь у грі, як хлопець-шестикласник. Накрила його. Як помітно тремтять пальці. «Звідки ти тут?» Кінь потроху приходив до тями. «Що тут робиш?» Вона розуміла його без слів. Він був впевнений, що вони зустрілись випадково. У його голові зараз миготіли варіанти. Була в ресторані поруч, зайшла у казино випадково, чи по роботі у зв'язку із майбутніми зйомками. «Я за тобою прийшла. Маю для тебе добру новину. Пішли поговоримо на каві. Зараз? Ну пішли, будь ласка». У її голосі звучали найпотрібніші зараз тони і напівтони. Інтуїція безпомилково підказувала, як і що треба говорити. Без жодних зусиль трималась на обличчі спокійна посмішка. Такого володіння собою Луїза від себе не чекала. Вона знала, що він піде з нею. Якщо не піде, вона зробить ставки в цій незрозумілій грі, хоча ніколи дотепер не переступала порогу казино,
і не знала жодних його правил, купить фішки і не вступиться звідси, поки він не зрозуміє, що вона без нього не піде. «Зараз, почекай хвилин 10, ми маємо розібратися з фішками». Від розгубленості коня майже й сліду не залишилося. Перед нею знову був той Ігор, до якого вона звикла. 10 хвилин, гаразд? Вона встала з-за столу із склянкою в руці, роздивилась навколо. Тепер на неї звертали увагу. Один з відвідувачів підійшов майже у притул. Вона несподівано озирнулася і наштовхнулася на його погляд. Він одягав окуляри, щоб поближче її роздивитися. Дівчина-круп'є незворушно розкидала карти. Біля каси кінь розмовляв зі своїм сусідом по столу. Решта, як і 5 хвилин тому, спостерігали за пересуванням карт на столі. Але щось змінилося в залі, Луїзу помітили. Присутність цієї жінки бентежила, вносила ледь помітний збій у звичайний хід подій. Примушувала кидати стрімкі погляди у бік чужинки. Над шкіряним диваном її увагу привернула картина. Дивні істоти пуголовки, інопланетяни чи сперматозоїди рухалися в одному напрямку, розмахували щупальцями водоростями. Цікаво було б познайомитися з дизайнером казино. Цей прихильник абстрактного живопису навмисно зробив такий вибір для цього приміщення, чи випадково. Сіла на диван під зграйкою яйцеголових, закинула ногу на ногу, обвела іронічним поглядом інтер'єр казино, стіни, світильники, килими на підлозі, картини. Скільки грошей вгепали в цей несмак. Кінь уже йшов до неї. Піднялася назустріч, взяла його попід руку, вони пройшли повз охорону, одягнулися, і коли спускалися сходами, вона піймала погляд швейцара. Він не встиг одягнути маску ввічливої відстороненості, і на його обличчі промайнула крива усмішка. Їхнього постійного клієнта, вирішив він, зняла невідома шукачка амурних пригод. Екзотична жінка. Хоча і на любителя. Вулиця зустріла різким запахом мокрого асфальту і молодого липового листя. Щойно пройшла злива. У зволожених тротуарах відбивалося розмите світло ліхтарів та неонової реклами. Напрочуд легко дихалося. «Давай, класну новину», – забажав кінь. Вона зауважила, з яким задоволенням він втягнув ніздрями свіже повітря. «Новина така». Луїза відчувала, як разом з озоном в її легені, в голову, у кров, немов потрапили бульбашки шампанського. Хвиля веселої зухвалості піднялася в душі. «Я тебе не залишу і не відчеплюся від тебе». «Не дам тобі спокою, не вступлюся». Жодної історичної нотки у голосі, лише спокійна радість і ніжність. Він мовчки стиснув її руку, що у тебе не... Вона не могла на нього дивитися. Підійшли до таксі, що стояло неподалік, сіли разом на задньому сидінні і всю дорогу мовчали, не відпускаючи рук. А потім сиділи у нього на кухні. Знову говорила тільки вона. «Чому ти ходиш туди? Для чого? Ну, поясни, будь ласка. Зрозуміти хочу». Він мовчав, але це було небайдуже мовчання. Він слухав її, хитав головою, тер чоло кулаком, але не відповідав, слова стояли в горлі. «Ти розумієш, що ніколи не будеш у виграші? Розумієш це? Програватимеш більше, аніж виграватимеш, аж поки не програєш усе. Ну що, ти гравця Достоєвського не читав?» Кінь невизначено хитнув головою. «Не читав?» – зраділа Луїза. Монолог нарешті перетворювався на діалог. «Я принесу. Почитаєш, побачиш, яка це пошесть, яка дурня. Достоєвський сам грав так, що не міг зупинитися. Програвав всі гроші, позичав і знову програвав.
Навіть Тургенєв писав з-за кордону, сиджу, мовляв, у готелі, фактично під арештом, прошу позичити гроші. Вони не любили один одного, але один просив іншого, та що там просив, благав, аби той вислав йому 100 чи скільки, забула, здається, 100 рублів, бо програвся вщент. Жалівся, що витратив гроші жінки, яка була в нього закохана. А Тургенєв, знаєш що? Висварив його в листі, хоча гроші вислав, щоправда, разів 10 менше, аніж той просив. Згодом Достоєвський не міг їх віддати упродовж багатьох років. А Тургенєв – захланник, захланник жаднюга. Кілька разів нагадував, уявляєш? Кінь мовчав, тер чоло. А фільм «З Деніро» бачив? Пішла на новий виток Луїза. Там, де він управляючий казино, не пам'ятаєш? Всі хитрощі таких закладів показали. Уяви, японець виграв шалену суму. Їде задоволений в аеропорт. Але хто ж його відпустить? Ціла схема запрацювала. Навіть рейс відмінили. Все зробили, щоб щасливчик з виграними грошима не видерся на волю. Той повернувся, звісно ж, знову у казино, аби дочекатися наступного авіарейсу. Тримає себе в руках, сидить, не грає, лише дивиться. Сидить, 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 сидить. За ним спостерігають на моніторі, знають, що не утримається. Головне – вичекати, щоб почав грати. Японець робить ставку і пішло-поїхало. Програвся до копійки, все спустив, увесь виграш. Засвистів чайник на плиті. «Поки не п'ю, все нормально», – раптом вичавив із себе кінь глухим голосом. «А як вип'ю, то ноги самі несуть у тому напрямку. Немов хтось у мене вселяється. Ти ж рік не грав». «І не пив», – глухо додав кінь, – «тримався. Чому ти йдеш туди? Ти розумієш, що там не розбагатієш?» «Так». «Що навпаки програватимеш?» «Так». «Чому тоді йдеш?» «Якби то все було так просто. Це сильніше за мене, розумієш, Лу? Сильніше. Уже не думаєш. Питаннями такими, як ти ставиш, не переймаєшся. Просто йдеш, як теля на мотузці. Колись виграв 2000, зелені. От то подумав легкі гроші, знов пішов, програв. Добре, думаю, відіграюсь, і тоді вже крапка та де там. Затягнуло, немов у вир. Ну добре, ідеш, граєш. Але ж можна зупинитися, коли починаєш програвати. Не мій день, мовляв, не фартить. Можна зупинитися? Кінь скривив губи, махнув рукою. З кожної ситуації є вихід. Ти живий, здоровий, це головне. Все решта можна виправити. А хочеш, психотерапевта хорошого знайду. Підеш до нього. Наша Гаврилова, рекламний агент, розповідала, що у її подруги в сім'ї були проблеми.